Історичною лінією пройшлися вандали. В Кіровограді систематично руйнують інформаційні щити, встановлені у рамках брендового проєкту «Лінії». Окрім стендів, шкоди зазнали і культурні пам'ятки міста. Нагадаю, тиждень тому зловмисники відірвали мармурове відро біля постаті Наталки Полтавки, що на площі Театральній. Окрім того, 5 щитів історичного маршруту зруйнували вщент. Наразі виготовлення нових стендів призупинено. Куратори проєкту вважають, що це цілеспрямована акція. Громадські активісти оприлюднили колективну заяву до правоохоронних органів, аби ті забезпечили захист культурних об'єктів від вандалів. Адже ми не знаємо, чи варто їх встановлювати, чи ні. Для кого їх встановлювати, якщо їх немає кому берегти? Ми просимо прийняти та зареєструвати колективну заяву органів міліції щодо зазначених у заяві порушень, встановити невідомих осіб, що вчиняють зазначені дії.